Миколаївський напрямок – один з найгарячіших. З кожним днем ворог посилює обстріли. Військові в окопах тримають оборону, вивозять поранених, цивільних та чергують на блокпостах. Бійці мають свого командира, кухаря та бойового медика. В кожного свої завдання. Вони нападають духом навіть зараз, коли на Миколаївщині посилились обстріли. Я сказав, ми тримаємо танкове направлення. Прорив, якщо буде прорив, ми приймаємо бой на себе. На цій позиції кум – командир. Він відповідає за розподіл обов'язків та надає накази. На війні з 2014 року. Тоді не було знищення нації. А 24 числа Путін почав знищувати українську націю. То була окопна війна, 14-15 рік, 16-й. 22-й рік, це була окопна війна, нам дали часу набрати сил, тоді і армії не було, 14 році. Я добровольцем був на фронті. От такі машини використовуються для евакуації поранених і вбитих. Так, з передка на передок же ж ти не погониш велику машину, а в така маленька, низька, яку не видно, і так частіше використовується. Херсонський напрямок найгарячіших. Днями позиції військових та села, що поруч, російські війська обстріляли касетними боєприпасами. Вчора і позавчора кидали касетними бомбами. Позавчора 200-300 місцеві. Інколи буває фосфором кидають. Тут рядом біля мене поле з хлібом було. Спалили пару днів назад. Інколи можуть по кладовищу 203-м кинути піоном. От тут у мене медикаменти. Всі розложені, допустим, це від грипу, це мазі, то обезболка. Коротше, все по ящикам. Допомагає рятувати цивільних, поранених внаслідок обстрілів російськими військами Анжела. Жінка розповідає, до повномасштабного вторгнення працювала на різних роботах. Зараз на війні за контрактом. В тому, щоб надавати першу медицинську допомогу людям, які це непосередньо нуждаються в бойових умовах. Та наложення жгута, перев'язки, домедична допомога. Ну от буквально недавно був случай, теж двоє цивільних, мужчини нога, осколок ноги, у дівчинки кість руки, надавалася допомога і вивозили на пункт передачі, тому що скоро сюди теж не особо, під момент могла під'їхати. Цілодобово бійці тримають оборону Миколаївщини на Херсонському напрямку. В випадку прориву удар братимуть на себе. Місто ворогу не здадуть, розповідає кум. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаївщина.